Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо чергову хорошу новину. Повертаємо українців додому з російського полону. Сьогодні ще 101 людина. Більшість – оборонці Маріуполя, рядові сержанти, ВМС, прикордонники, Нацгвардія, сухопутники, тероборона, один цивільний, перший заступник міського голови Енергодару. Я щасливий за кожного з більш ніж сотні українських родин, до яких повертаються сини, брати, чоловіки. Я дякую нашому координаційному штабу та усій нашій команді Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко, Лубінець і усім, хто допомагає. Провів сьогодні чергове засідання Ставки, і у ньому взяли участь всі командувачі оперативних напрямків. Детально заслухали ситуацію за кожним з напрямків і перспективи теж за кожним з оперативних напрямків. Постачання зброї, постачання боєприпасів, підготовка наших військових, плани і можливості ворога, потенціал української відповіді. Тримати ситуацію на фронті і готуватися до будь-яких ескалаційних кроків ворога – це пріоритет на найближчий час. Просуватись у подальшому звільненні нашої землі – це пріоритет, який ретельно готуємо. Провів сьогодні кілька важливих міжнародних розмов, якраз тих, які посилюють. І з того, про що можна говорити публічно, зазначу такі. Вранці взяв участь в засіданні норвезького Стортингу парламенту, де якраз опрацювали історичний пакет підтримки для нашої держави на 5 років – більше 7 мільярдів доларів. Норвегія – один з наших найбільш послідовних та енергійних партнерів. Це стосується і зброї, зокрема, сильних систем ППО «Насамсів», і багатьох інших аспектів підтримки. Але особливо важливо цей пакет тривалої п'ятирічної підтримки. Це приклад орієнтир, це рівень, який бачать інші партнери. Я ще раз дякую усім норвежцям за вже надані пакети допомоги нашій державі і за сьогоднішнє рішення. Це те, що дійсно нас посилює. Зустрівся сьогодні з міністром закордонних справ Ізраїлю, який прибув з візитом в Україну, детально поговорив, поінформував про ситуацію на передовій, про наші зусилля на міжнародних майданчиках, зокрема, представив нашу формулу миру, запросив Ізраїль приєднатися до її реалізації. Зустрівся з лідером лейбористської партії Великої Британії та офіційної опозиції. Британці – щирий і міцний наш союзник, вони серед найсильніших захисників глобальної свободи. Важливо, щоб представники усього політичного спектру Сполученого Королівства бачили на власні очі, що принесла російська війна і як українці налаштовані перемогти і відбудувати свою країну. Це була сьогодні змістовна зустріч, корисна. Я ще раз дякую Британії за всю надану нашому народу підтримку, за усю ту оборонну силу, яку ми отримали за допомоги британців. Говорив з президентом Казахстану. Передусім про співпрацю на міжнародних майданчиках. Є те, що можемо зробити разом заради наших спільних інтересів і захисту міжнародного права. Подякував за гуманітарну підтримку для України. І ще кілька дуже важливих речей. Сьогодні наші литовські брати відзначають 105-ту річницю відновлення Литовської держави. Це свято, чия вага особливо відчувається саме зараз, коли ми разом з Литвою захищаємо нашу свободу і наше право на Європу. Я хочу ще раз підкреслити зараз, Литва почала нам допомагати ще до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І я постійно відчуваю цю підтримку і від пана президента Гітанаса Науседи, і литовської держави загалом. Абсолютно впевнений, що ми разом будемо відзначати дні нашої державності ще багато разів і завжди у своїх вільних країнах. Щойно взяв участь у відкритті 73-го Берлінського кінофестивалю, як завжди принципового, як завжди актуального, і цьогоріч максимально солідарного з Україною і з нашою боротьбою за свободу. Синьо-жовті кольори символа Берліналя, знаменитого ведмедя, цьогоріч це дійсно зворушливо. І потужно, ми разом доводимо, що й ведмідь буває правильним. Я дякую усім кіномитцям, які не залишились байдужими і підтримують нас силою своїх робіт
і свого впливу. Дякую усім організаторам і учасникам фестивалю, і, звичайно, Шону Пену, який був в Україні у перший день повномасштабного вторгнення і який відтоді стає тільки рішучіше в підтримці українців. І відзначення наших захисників і захисниць, шанування наших героїв. Десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади і артилеристи 55-ї окремої артилерійської бригади, я дякую вам, хлопці, за хоробрість і влучність. Дякую вам за умілу і стійку оборону Донеччини. Запорізький напрямок. Дякую усім бійцям 129-ї окремої Криворізької бригади тероборони. Надійно тримають лінію оборони. І, звичайно, дякую нашим повітряним силам, усім бійцям ППО і льотчикам, які сьогодні забезпечили результат у збитті російських ракет. 36 ракет і дронів під час сьогоднішньої атаки. Половину збито. Робимо все, щоб у наших воїнів була можливість збивати увесь арсенал ворога у нашому небі. Я дякую усім, хто допомагає. Слава кожному і кожній, хто зараз у бою. Слава Україні!